Привіт всім, мене звати Тарас і я архітектор з міста Ужгород. І в цьому відео я хочу поговорити про програму Архікад і в якому напрямку вона рухається. Я користуюсь Архікадом з 8-ї версії і вчора я побував на презентації 26-ї версії. І сказати, що я розчарований, це реально нічого не сказати. Дуже сумніваюсь, що хтось із представників компанії Graphisoft подивиться це відео, але тим не менше я хочу висказатися, чому? Тому що Архікад – це мій головний інструмент, я його люблю і за допомогою нього я творю. Я дуже поважаю компанію Graphisoft, якій нещодавно виповнилось 40 років, і її головний продукт Архікад пройшов величезний еволюційний шлях від якоїсь досить порівняно простої програми до складного BIM-комплексу, за допомогою якого ми, архітектори, вирішуємо дуже багато проблем, питань і якихось нюансів. Архікад дав нам, архітекторам, можливість працювати швидко, ефективно і, що саме головне, доносити до замовника свої ідеї. Не побоюсь цих слів, але скажу, що Архікад – це одна із тих речей, котра дуже сильно повпливала на сучасну архітектуру. І, якщо чесно, я не розумію той напрямок, в якому на даний момент рухається ця програма. Загалом, побувавши на презентації, я дійшов висновку, що і надалі продовжується тенденція якихось невеликих еволюційних змін в програмі. А те, що потрібно змінити революційно, тепер і зараз, навряд чи відбудеться і, можливо, навряд чи відбудеться взагалі. Першим і головним питанням, яке було піднято вчора, це була ціна програми. На даний момент для українців під час війни компанія Graphisoft надала можливість отримати Архікад безкоштовно, за що їм, знову ж таки, окрема подяка. Але рано чи пізно програма знову буде коштувати грошей. Справа в тому, що в Україні діє регіональна ціна за Архікад – 4 тисячі євро. Одна справа, якщо ви працюєте на великій будівельній фірмі, котра будує сотні тисяч метрів квадратних, і для неї купити 5-10 ліцензій Архікад – це раз плюнути. Що можна порівняти з купівлею великої вантажівки для перевезення будматеріалів або міксера для бетону. Але якщо ви працюєте в невеликій проєктній фірмі або взагалі ФОП «Одинак», ви розумієте, що ця сума є непідйомною. Тим не менше, для «Одинаків» придумали ще одну версію Архікада без можливості працювати у групі і ще якихось неважливих функцій. І ця версія на 500 євро дешевше. І вона виходить 3,5 тисячі євро. Але і 3,5 тисячі євро – досить велика сума. Так, звичайно, компанія Graphisoft нам пропонує альтернативу – купити програму по підписці, котра коштує більше 100 євро на місяць. З одної сторони, це вроді досить підйомна ціна, і, в принципі, 100 євро на місяць – це можна списати на якісь розходи навіть архітектору-одинаку. Але якщо ви, наприклад, проєктуєте в Архікаді і вам потрібна візуалізація, то вам ще до цих 100 євро треба доплюсувати вартість, наприклад, Lumion'у або 3D Max'а. Або якщо ви конструктор, то вам потрібно ще доплюсувати до цієї суми вартість програм для прорахунку конструкції, що збільшує цю суму 100 євро як мінімум в 2 або в декілька разів. Це виходить дешевше, ніж головного конкурента програми Архікад, програми Revit. Але якщо вам пропонують купити Mercedes і кажуть, що він дешевше, ніж BMW, а у вас немає грошей ні на Mercedes, ні на BMW, то ви і далі будете їздити на автобусі. До чого я веду? Що будь-який пересічний український проєктант, а я говорю саме про проєктантів, бо не тільки архітектори користуються Архікадом, хоче працювати біло, хоче працювати офіційно. Тим більше, що ми всі розуміємо, що при вході в європейську спільноту закони, що стосуються інтелектуальної власності, будуть набагато більше контролюватися і вони будуть більш жорсткішими. Але з іншої сторони, хочеться мати таку проєктну програму, із-за якої у вас би не боліла голова, де на неї дістати кошти. В результаті дискусії представникам Graphisoft була запропонована альтернативна схема розповсюдження програми Архікад – модульний продаж. Що мається на увазі? Програма розбивається на модулі, кожний з яких коштує грошей. І водночас є якась функціональна основа, в якій знаходиться головна панель інструментів і, наприклад, модуль 3D. Все інше ви можете докупити за гроші. От я архітектор, не користуюсь меп-моделером, за допомогою якого проєктують інженерні мережі, труби і таке інше. Але якщо ви інженер і він вам потрібен, ви можете його придбати. От інший приклад. Візуалізація в програмі Архікад. На даний момент вона мертва. Але компанія Graphisoft робить четверту чи п'яту спробу на моїй пам'яті її якось реанімувати.
Я нею не користуюсь взагалі і роблю візуалізації в Короні або Люміоні. Проте спроби реанімувати візуалізації коштують грошей, що у свою чергу впливає на кінцеву вартість продукту. Тобто, якщо є ФОП, який проєктує приватні будинки, то більша частина функціоналу Архікаду мені не потрібна. І з іншої сторони, якщо до мене прийде замовлення проєктувати якийсь мікрорайон, я просто докуплю необхідні мені модулі. Або інша аналогія з автомобілем. Коли ви купуєте сучасний автомобіль і за гроші докупляєте необхідні якісь опції, наприклад, шкіряний талон або якийсь клімат-контроль. Архікад є певним монополістом своєї вузькій ніші, і тому Graphisoft не має стимулу на якісь радикальні зміни. Але світ змінюється, і з'являються якісь молоді конкуренти, які змінюють правила гри. Як от, наприклад, Blender у світі 3D, який подвинув 3D Max, і причому Blender безкоштовний, і він повністю змінив правила гри в ніші 3D-моделювання. Або Lumion, котрий подвинув колись всіма любими Atlantis. Пам'ятаєте про такий? Хто ще Atlantis-ом користується? У свою чергу, компанія Epic Games викупила Twinmotion, і вона у зв'язці Twinmotion плюс Unreal Engine починає дуже сильно давити на Lumion. А в свою чергу Lumion, який розвивається також еволюційно, починає здавати свої позиції. Архітектурна ніша дуже вузька і специфічна, і в ній досить складно щось створити нове та програмувати. Але з новими інструментами для програмування і розвитком штучного інтелекту рано чи пізно з'явиться новий конкурент, котрий скине Archicad і Revit з їхніх ніж. І якщо це станеться, робити рішучі зміни буде вже пізно. Що я маю на увазі під рішучими змінами в контексті програми Archicad? Для Archicad в першу чергу це значить зміна рушія – програмного коду, на якому працює програма. Перша його головна проблема – це неможливість працювати з величезною кількістю полігонів та оптимізація. Якщо ви в Archicad через якісь конвектори перенесете об'єкт із програми 3D Max, наприклад, дерево, де мільйони полігонів, то із вашого комп'ютера повалить дим. Рушій Archicad не вміє справлятися з величезним масивом даних. Та навіть не проблема в якихось 3D Max-овських об'єктах. Якщо ви в Архікаді захочете створити якусь складну параметричну 3D-архітектуру або біотек типу якоїсь Zaha Hadid, і це буде цілий мікрорайон, то Архікад не справиться з цією задачею. Це стосується і оптимізації. Коли на презентації одного з останніх Архікадів спікери почали розповідати, як добре Graphisoft оптимізував роботу Архікад на багатьох ядрах, то в умовному 2020 році чути це просто-напросто смішно. Розумієте? Коли я роблю в Архікаді модель будинку і покриваю її об'ємною черепицею типу тондач, і якщо цієї черепиці багато, то в Архікаді модель досить таки тяжко крутиться, то потім, коли я це все перекидаю в 3D Max для візуалізації, це все літає і дуже легко крутиться. Ще й до того ж, я туди додаю купу всяких багатополігональних об'єктів, типу дерев, кущів або високодеталізованих автомобілей. Так не має бути. Це програма для архітекторів, і 3D в ній має літати. Якщо би був новий рушій, то як мінімум Graphisoft би вирішив одну з головних проблем. По-перше, була би можливість імпортувати складні об'єкти і працювати з ними з 3D Max. По-друге, вирішилось би питання візуалізації. Ви думаєте, чому б поховали проєкт візуалізації за допомогою Corona Render в Архікаді? Так, можливо, вони банально не домовились, але я думаю, головною проблемою стала неможливість завантажувати складні об'єкти з 3D Max в Archicad. Має бути якийсь комплексний продукт. Адже мені, як архітектору, набагато легше заплатити один раз за одну програму і в цій програмі створити якусь складну сцену з освітленням, рослинністю і іншими деталями, і це все в ній відрендерити. Це ж стосується і питання модульності. Новий рушій дав би можливість реалізувати цю концепцію. Це ж стосується і нового інтерфейсу, котрий потрібен програмі Archicad як ковток свіжого повітря. Починаючи з Archicad 20, кардинально нічого не змінювалось. Але нові функції перевантажують інтерфейс і роблять його ще більш заплутаним, особливо для новачків. Так, ці нові функції благо, і вони дають можливість для більш гнучкого і якісного використання програми. Але коли ви маєте видати ескіз чи проєкт на вчора, і ви дуже поспішаєте, а кнопка, яку вам необхідно ввімкнути, знаходиться десь глибоко в хащах, то стається біда. Headshot.
Що стосується конкретно архікаду 26, то зміни настільки мінорні, що якщо ви користуєтесь 24-ю чи 25-ю версією, то пересідати на 26-ту взагалі немає змісту. Ну, до прикладу, із помітного. Зробили Graphisoft нові кухні. Стильно, модно, молодіжно. Все параметричне. Коли ви за допомогою декількох кнопок можете повністю змінити вид вашої кухні. Зробити фаски, кухонні столешні, різні деталі і так далі. Але взагалі, хто цим буде користуватись? Мені як архітектору це не потрібно. Я взагалі просто на планах розставляю кухонні блоки. І дизайнери цим не будуть користуватись. Чому? Тому що вони в 3D Max спроєктують і звізуалізують конкретні кухонні блоки конкретних кухонних фірм, з якими вони співпрацюють. От і тут спливає ідея модульного архікада. Зробіть окремий модуль архікад дизайн, в якому будуть такі меблі. І хай ті, кому потрібно, їх купують. А якщо я захочу займатися внутрішніми приміщеннями, то я цей модуль просто докуплю. Не потрібно виправдовувати високу ціну програми завдяки таким нововведенням. Можливо, компанії Graphisoft це подобається і все задовільняє, але з такими мінорними змінами вони відстають від потреб у часі, від потреб архітекторів та інших проєктувальників. В сучасному світі все робиться парою кліків, і архітектор не має вміти програмувати в Пітоні і робити скрипти для архікада, як це роблять в деяких архікад-групах. Він не має перетворюватись на програміста. Сучасного архітектора і так 1 100 000 задач. Починаючи від якихось енергетичних сертифікатів, форм подачі проєктів в місцевій архітектури і закінчуючи інспекціями на будівництві і відповідальністю перед законом. Хочете зробити хорошу візуалізацію? Зробіть її максимально простою. За 20 хвилин, без станцій з бубном, зі всякими текстурами та картами освітлення. Хочете отримати кількість цеглин? Клікнули на конкретну стіну, і програма одразу видала їх кількість в штуках з заданими розмірами. І плюс видала об'єм необхідного розчину на конкретну кладку. Все має бути максимально просто, але, на жаль, все тільки ускладнюється. Тому архікад і залишається досить нішевим продуктом. В плані простоти вибирають SketchUp, а якщо потрібен широкий спектр продуктів, то вибирають Revit. Тому що це Autodesk і це пряма інтеграція з AutoCAD та 3D Max. Що хочу сказати на завершення. Мені подобається архікад, тому що я в ньому створив сотні проєктів і я хочу це робити надалі. Після війни Україні обіцяють великі фінансові вливання на відбудову України. І та компанія, котра забезпечить велику кількість проєктантів максимально дешевим, зручним і швидким продуктом для проєктування і завоює ринок. Плюс нам обіцяють те, що в найближчих 5 років всі проекти складності SS2 та SS3 будуть розроблятися в BIM-середовищі, де в проєкті, окрім інженерки, мають бути розраховані і конструкції. А в архікаді, на жаль, цього модулю поки що немає. Тому, чи завоює архікад перспективний ринок України, в мене є дуже великі сумніви. Отже, пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки чи дизлайки, я вас чекаю. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Удачі вам!